Для України приватизація дозволяє залучити прямі інвестиції та стратегічних інвесторів, є ефективним способом мінімізувати корупцію в державному секторі і, звісно, дозволяє залучати додаткові кошти до бюджету. Це важливий процес, адже збиткових підприємств та занедбаних державних активів все ще чимало. І зрозуміло, що з часом стан їх лише погіршуватиметься. Саме проведення аукціонів у онлайн-форматі та відкритість інформації повністю ліквідували практику минулого, коли перспективні об'єкти приватизації могли продаватися непрозоро та адресно. Що фондом концептуально змінено стратегію щодо розповсюдження інформації і процедури саме через те, що інформатизація відбувається в електронному вигляді в першу чергу. От, запущено оновлені сайти privatization.gov.ua. Концепція приватизації, знову ж таки, ми займаємося підготовкою до продажу проєктів. Далі відбувається процедура аукціону через Прозоро продажі. Крім того, процедура була значно спрощена, що призвело до збільшення кількості об'єктів, які приватизуються. Зараз близько тисячі підприємств по Україні треба приватизувати негайно. До 5000 недобудов чекає свого господаря. І це можна зробити за рахунок введення нових видів аукціонів. Вставляється об'єкт на аукціон. Якщо він не продався, можливо, він недостатньо привабливий за тією ціною, якою він виставляється. Він виставляється за ціною вдвічі нижчою, так би мовити, аукціон зі зниженням ціни. А потім він виставляється, якщо немає потенційних інвесторів, на аукціоні з покроковим зниженням. Приватизація – це можливість для кожного українця стати покупцем у своєму селі, селищі, місті, вдихнути друге життя у непрофільні для держави активи, приміщення, що не використовуються державними установами, недобудови, що простоють довгими роками та поступово руйнуються. А відтак створити робочі місця у населеному пункті, розповідають представники фонду. Нововведення стосується і оренди державного майна. Кожен бажаючий може зайти на Прозоро, подивитися і визначити необхідну йому якусь площадку для того, щоб почати свій або власний бізнес, з точки зору можливості отримання в оренду цього об'єкту. Щодо Полтавщини, то станом на 1 жовтня було приватизовано 18 об'єктів на загальну суму 1 770 000 гривень. В календарному плані приватизації на жовтень-листопад на Прозоро продажі виставлено 8 об'єктів. Це газобалонний та продуктовий склади, нежитлові будівлі по районах, погріб у Полтаві. Але найцікавіший лот – адмінбудинки колишнього управління статистики у Диканці. Ці об'єкти виставляються за балансовою вартістю. От балансова вартість зазвичай не відображає реальну вартість цього об'єкту. Але під час приватизації вартість цих об'єктів значно зростає. Тому що люди бачать початкову вартість. У нас початкова вартість. От зараз у них балансова вартість, вони нам показали 500 гривень, це буде стартова. Давайте прослідкуємо за цим об'єктом, і після того, як буде переможець аукціону, подивимось з вами, яка буде реальна вартість. У фонді сподіваються на велику зацікавленість інвесторів, коли з молотка піде частина приміщень Українського державного геолого-розвідувального інституту, що у Полтаві по вулиці Європейській, 149. Це відбудеться за кілька місяців, після завершення всіх процедур. Там балансова вартість ми вже маємо попередню інформацію – 2 900 000 гривень. І ми вважаємо, що це не відповідає ринковій вартості цього об'єкта, то на аукціоні, сподіваємось, за вашої інформаційної підтримки, ми проводимо широку інформаційну кампанію, буде залучено відповідні інвестори, і на аукціоні ціна зросте. На приватизацію виставляються виключно ті активи, які не є стратегічними та природними монополіями, не належать до сфери безпеки держави та не виконують соціальних функцій. Сергій Блаватський, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».